Нульове розмитнення авто на євро-номерах скасовується з 1 липня 2022 року. Верховна Рада України ухвалила законопроєкт номер 7418, згідно з яким буде повернуто мито та ПДВ на імпортні товари та розмитнення машин. Думаю, що може і правильно. Можливо, і так. Тому що всякий хлам із Європи сюди все тягає, і це не на пользу Україні. Якщо б розмитнювали машини, тобто туди, куди треба, то, можливо, мене б це зацікавило, а так. Печалька для простих смертних, це печалька. Налоги должны платить, в любом случае, как дохода никакого налога, это не серьезно. Законопроєкт, який підтримали 234 народних обранців одразу в двох читаннях, передбачає відновлення оподаткування для товарів, що возяться платниками єдиного податку першої, другої та третьої групи, для підприємств, що не сплачують ввізне мито, а також для транспортних засобів, що возяться громадянами. Треба розуміти, що є захист економічних інтересів держави. Це раз. По-друге, була потреба для завезення автомобілів і на потреби Збройних сил України в тому числі, і для потреб економічного сектору держави. Тому на той момент в тих екстрених умовах, в котрих перебувала держава, використовувалися нетрадиційні десь елементи. Більша частина автомобілів була завезена не для потреб Збройних сил України, а для власного користування, що не є теж погано, тому що будь-який автомобіль, котрий завозиться, це споживання пального, це використання автомобілю, в тому числі і для ведення бізнесу, і для використання в роботі. 119 тисяч авто завезли в Україну і розмитнили без оподаткування, згідно з даними митниці від початку війни і до кінця травня. Пільгами скористалися і власники машин преміум-класу вартістю понад 1 мільйон гривень. Також повідомляють, що через скасування оподаткування на ввезення автомобілів бюджет недоотримав 13 мільярдів гривень. А даний законопроєкт передбачає збільшення надходжень до держбюджету мінімум на 3,5 мільярди гривень щомісяця. Держава і повертається до тієї ситуації, яка була раніше. Тобто вона починає більш активно захищати свої якісь внутрішні інтереси. Ми бачимо, що починає відновлюватися виробництво, релокуються підприємства, економіка більш-менш стабілізувалася, виробництво знову починає працювати. Тобто ми ведемо мову про те, що ми починаємо знову ставати для своїх виробників і для суб'єктів господарювання, котрі працюють на території нашої країни, ми стаємо для них вже більш захисниками їхніх інтересів. Алгоритм розмитнення не змінюється. Лише з липня відновлюється оподаткування, скасоване у березні для євроблях. Для розрахунку платежів враховується їх вартість та параметри. Варто додати, у законопроєкті пропонується скасувати пенсійні збори на ввезення електромобілів. А це 3-5% від митної вартості електрокара, що залежить від його ціни.